Автентичну українську вибійку, або як її ще називають мальованка чи синильниця, виготовляє 31-річний кропивничанин Костянтин Данильченко. Попри те, що нині обіймає управлінську посаду, він знаходить вільний час для творчості – розпису текстилю. Мені просто подобалось, я не знаю, малювати, щось втілювати, придумувати. Мені подобається, чим ще мені це подобається, тим, що спілкування з людьми. От коли людина каже, у вас гарні хустки, я б хотіла замовити собі теж. Коли ми спілкуємося з людиною, я дізнаюсь про неї більше, про те, що вона хоче. І намагаюся це от скомбінувати і втілити в відповідно до її бажань. Наприкінці квітня Костянтин заснував власну майстерню – кучерявий будяк. Пояснює, для нього будяк не бур'ян, який росте усюди, а символ того, що краса є у всьому. Головне – її розгледіти. Спонсор цього всього, що я роблю, багато в чому дружина, починаючи з того, що вона мені подарувала, купила перший набір вибійок, з якого я почав. Починав все з того, що замовлення були від дружини, да, на сукні, там, на інший одяг. І так потрохи-потрохи, потім знайомі якісь бачили, казали, а можеш і нам зробити. Аби перетворити звичайну хустку на оригінальну вибійку, Костянтин закріплює матеріал на планшеті з пінопластом. Далі робить розмітку і вимірює місце для майбутнього малюнка. У роботі також використовує підручні матеріали, які позичив у дружини на кухні. Це дуже професійний елемент вибійкарства. Ні, насправді це тарілка для млинців, але мені вона просто дуже зручна і не так, вірніше, простіше з нею працювати, ніж з звичайними тарілками, тому що ну, ми з них їмо і я їх тягаю постійно з кухні. Розписує хустки акриловими фарбами. Пояснює, вони не шкідливі і добре тримаються. Це, власне, вибійка. І от такими рухами треба розподілитися по вибійці. Важливо не пропустити. І важливо ще перед тим, як робити вибійку, приблизно розуміти, наприклад, якщо цей квадрат, да, так, щоб вона приблизно влізла, а не було так, що ти дійшов сюди і розумієш, що половинка якби трошки не підходить сюди. Зазвичай наносити орнамент Костянтин починає від центру. Більше до вподоби ті вибійки, за допомогою яких можна створити безперервний орнамент. Тепер треба ще й визначити, де тут верх, а де низ. В принципі, можна починати. Треба притиснути. І от виходить такий орнамент. На створення хустки вистачає близько 4 годин. Вартість роботи – 300 гривень. Також на замовлення може розмалювати і інші речі – футболки, спідниці, ковтинки. Тут важливо довіряти процесу, довіряти тому, як все виходить. Да? І ну, я не намагаюся прорахувати все до кінця перед тим, як я починаю роботу. Я беру малюнок, я беру хустку, я беру вибійку, і я продумую різні варіанти, відпускаю це. І потім, коли я сідаю працювати за це все, мозок уже має в голові оці ідеї, і він їх комбінує. Зараз у майстерні вже готова хустка, яка мала летіти у Чикаго. Під час спілкування з людиною, яка теж хотіла синю хустку, я їй показав можливе поєднання там синього і небесно-блакитного кольору. І вона запитала, а можна цю хустку? Я сказав, можна, Джесіці, я пізніше тоді зроблю. В арсеналі Костянтина близько 30 вибійок із різноманітними орнаментами. Чоловік мріє мати як мінімум ще стільки ж. А також дослідити, як зароджувалося це ремесло на Кіровоградщині. Як результат – створити вибійки з орнаментом, характерним нашій області. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН.